День добра святкує 13 листопада. Це свято повинно щорічно нагадувати людям про важливість цієї якості, адже і вчені стверджують, що добрі вчинки роблять нас щасливішими і навіть здоровішими. Доброта – це тоді, коли ти думаєш не тільки про себе, а й про твого ближнього. Якщо ти робиш добро, то не хвалися цим, просто роби його від цього серця. Коли ми один другого підтримуємо в тяжкі моменти, от доброта. В такий тяжкий час, я думаю, що підтримка нам нікому не завадить. Підтримка, добре слово, от і все, всьому доброта. Треба робити від душі, від серця, тоді буде і тут добре, і поруч людям буде добре. Має прийти на допомогу в тяжку хвилину, підтримати. Не залишати, коли тобі погано. Ну, кожного каже своє порозуміє, що таке доброта. Я вважаю себе доброю людиною, тому що дуже м'який характер. Вміти пожертвувати собою раді близької людини, раді просто людини. Ну, бо я думаю, що добро повертається добром, і якщо я роблю добрі діла, то якось і мені вернеться, якщо мені то треба буде. Закарпатці кажуть, справді добра людина завжди зможе проявити любов, співчуття, прийти на допомогу, надати підтримку в складних ситуаціях і зробить це все, не вимагаючи нічого взамін. Добро – це чуйність, милосердість, безкорисливість, любов. Всесвітній день доброти нам потрібен для того, щоб дійсно нагадати людям, що треба бути людяними по відношенню один до одного, добрими, безкорисливими, терплячими. Науково доведено, що творити добро корисно для здоров'я. Коли людина робить хороші речі по відношенню до інших людей, у неї, крім того, що покращується настрій, розширюються лімфоцити, розкриваються судини, тобто серце працює набагато краще. Мозок виділяє такі речовини, ендорфіни, які називаються гормоном щастя, гормоном задоволення. Зменшується стрес, тобто людина стає стресостійкіша, краще впливає на депресивний стан. Тобто людина почуває себе набагато краще, коли вона творить добро, допомагає іншим, співчуває, любить. По-перше, хочу наголосити те, що людина, яка робить добро, це людина, яка любить себе. Людина, яка любить себе, вчиться любити інших. Виховувати позитивні якості слід змалку. Потрібно вчити дітей піклуватися про інших та робити хороші вчинки. Дітей треба долучати до того, щоб вони турбувались про батьків, про людей, яких оточують, про братів наших менших, про тварин. Дітей дуже добре долучати до того, щоб вони доглядали за рослинами. Дітям треба показати, навчити їх, коли вони мають розуміти, коли треба надавати те добро. І намагатися їм дати зрозуміти так, щоб форма добра має виявлятися на всіх, хто цього потребує. Не забувайте, творити добро легко. Нагодувати цуценя або кушеня, збудувати годівничку для птахів, щоб вони могли перезимувати, написати позитивний пост у соціальних мережах, поступитися чергою, подарувати квіти незнайомій людині або сусідці, або хорошому другові, зателефонувати батькам, запитати, як їхнє самопочуття, і нагадати лишній раз, що ми їх любимо, за них турбуємось, підтримати друга, коли це потрібно, і сказати хороші речі дійсно людям, які цього потребують. Робити добро потрібно від усього серця, і тільки в цьому випадку воно буде приносити радість іншим.